Рашисти офіційно оголосили, що на тимчасово окупованій Херсонщині буде проведено референдум. Як заявив призначений Росією керівник окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, на території планують провести референдум щодо вступу до Росії та створення своїх озброєних батальйонів. Руководство Херсонської області, адміністрація, прийняли рішення підготувати і провести референдум о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации. Мы взяли курс на воссоединение с Россией и уже не свернем с него. До слова, раніше так званий голова самопроголошеної ДНР Денис Пошилін запропонував псевдоголові ЛНР Леоніду Пасічнику спільно провести референдуми про приєднання двох цих невизнаних міжнародною спільнотою утворень до Росії.